місцевої влади по відношенню до молодіжної політики. В чому саме вона проявляється? Дуже часто, коли політики роблять ті чи інші дії по відношенню до молоді, то вони не вивчають їхні потреби і роблять для галочки, просто щоб було, і вважаючи, що вони знають краще, ніж хтось інший. Тому для цього, яким чином можемо використовувати для даний проєкт, це як інструмент для голосування, вивчення запитів, це перше. Друге, це вивчення думки молоді по відношенню до тієї чи іншої ідеї. І третє, це коли у молоді є якась ідея, аби зробити її найбільш масовою, треба дослідити перед тим, як прийти до влади і сказати, що вона дійсно потребує там фінансування і так далі. І також як програма, я не буду словно перекладати українською, бо вона дуже подобається, профінансування. Да. Це може бути як друге у використанні даного проєкту.